Вітаю, це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Основна сесія національного мультипредметного тестування стартує вже 14 травня. Чи готові випускники до одного з найвідповідальніших іспитів у їхньому житті? Ми запитали у 11-класників ліцеїв міста Дніпро. З української мови взагалі не хвилююся, тому що це якби улюблений предмет, наша мова, взагалі ніяких хвилювань. Трішки складніше мені було, напевно, з історією України, тому що якби цей предмет я ще з 9 класу взагалі не мала поняття, що я буду його здавати, і якось не була налаштована. Але все одно в ліцеї, працюючи з нашими викладачами, ми дуже швидко встали в цю колію роботи і дійсно все підтягнули. Планую вступити в наш державний медичний університет. Він, до речі, знаходиться у нас зовсім поряд. Ось тому це якби була моя мрія ще десь з 4 класу. Розпочинаю династію. Я думаю, що я готова. Ось мені найлегше дається англійська мова, мови. Найважче дається математика, звісно. Я пробувала здавати пробні тести, я вкладаюсь в 150-160 балів, але я думаю, що писати 4 години, 4 предмети – це буде набагато важче, ніж, як це сказати правильно, дома ти пишеш пробні, готуєшся, тому трішки нервуюся з цього приводу, але думаю, все буде добре. Всім хочеться 200 балів, особливо мій ліцей Доліф МП. Він наразі займає перше місце в області по балам НМТ і дуже не хочеться підставити свій ліцей. Але, думаю, реалістично набрати 185-190 балів. Який заклад освіти для себе обрали, яку спеціальність і чому? Заклад освіти ще дивлюсь, але спеціальність пов'язана з IT, з комп'ютерними технологіями. Я собі планую зробити ось останній цей день перед НМТ, повністю вихідний, ось, щоб нічого не повторювати, не вчити. Я цілю на бюджет, цілю на всі 200, але ну, як здам, ну, так, проб не писав щось. Ну, на 180 плюс, я думаю, треба дуже постаратись і зможу. А який заклад освіти обрали для себе, яку спеціальність і чому? Ось заклад освіти та спеціальність досі не обрав, можу тільки виключення зробити. Куди не підете? Так, куди не піду точно, бо мама, доктор, не рекомендує. Планую навчатись в Україні і все, ну і тут вже залишатись. Для вас важливо залишитися в Україні, обрати навчальний заклад саме в Україні і чому? Так, мене вже скільки разів уговорювали, гнали, що ну, все за кордон, їдь, але ну щось мені... Ну, не лежить. Ось тут хочу і тут буду, напевно, вчитися та й все. І працювати, і жити. Отже, НМТ-2024. Як не заблукати і безболісно пройти цей шлях? Розбираємося сьогодні. Гостя моєї студії – директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Пані Марино, рада вас бачити. Вітаю. Вітаю вас. Досить актуальну і об'ємну тему сьогодні маємо для обговорення. Будемо встигати розібратися з усім. І перше питання – чи відомо вже, скільки випускників з Дніпра та області зареєструвалися і складатимуть НМТ ось саме в основну сесію? В основну сесію в Дніпропетровській області буде складати понад 24 тисячі наших абітурієнтів. 24 з половиною тисячі, якщо бути до кінця точним. Більше це чи менше у порівнянні з минулим роком? Здивую вас, більше. Тож діти повертаються, виходить за кордон? І діти повертаються, і мені здається, що вступають ті, хто може і не планував отримувати, а це базова вища освіта, це на бакалаврат національний мультипредметний тест. А ще, ну, на жаль, до нас приїжджають і реєструються мешканці тих областей, де не проводиться НМТ. Це Донецька, Луганська, це часткова Херсонська, часткова Миколаївська. На сьогоднішній день ми говоримо навіть про харків'ян. Тобто то вони збільшують обсяги абітурієнтів нашої області, але ця ситуація, на жаль. На жаль, це через війну, і, на жаль, НМТ – ознака війни. От коли б ми говорили ЗНО, ми б дихали повною груддю і казали, що ми в звичних умовах. НМТ – це спрощена версія, це тест, який проводиться в війну,
але він проводиться і він гарантує або дає право нашим абітурієнтам на вищу освіту. І чуючи наших абітурієнтів на вищу освіту в Україні, у якій є майбутнє завдяки впевненості і рішучості наших випускників. Дійсно, ми почули опитування, впевнені і рішучі, як ви говорите, наші випускники, і це не може не радувати. Нагадайте, будь ласка, в які дати проходитиме НМТ, основна сесія, додаткова і з яких предметів? Основна сесія проходитиме з 14 травня по 25 червня у кожного учасника, а вони вже мають запрошення на своїх персональних сторінках кожен день окремий. Тобто говорити для кожного учасника – це один день в цей проміжок, а загальний проміжок я назвала. Додаткова сесія, до речі, 10 травня стартувала реєстрація на додаткову сесію. Для тих, хто не мав змоги зареєструватися на основну з поважних причин, триватиме короткий проміжок часу з 10 по 15 травня, але всі ті, хто не мав змоги подати документи в основний період або кому було відмовлено, зараз мають шанс подати і складати. Сама сесія пройде всередині липня. Додаткова сесія, ви говорите, що у ній можуть взяти участь ті, хто не встигли зареєструватися вчасно. Які ще підстави? Для додаткової сесії є дві категорії учасників. Перший, хто не мав змогу зареєструватися, а друга категорія – ті, хто не буде мати змогу пройти тестування, вже зареєстровані на основну, але з поважних причин, хто не зможе пройти її, будуть мати змогу пройти на додаткову. Тобто в додатковий період зареєстровані і ті, хто зареєстрований в основний період, але не мав змоги пройти тестування під час основних сесій. Ось ці всі мають бути учасниками додаткових сесій національного мультипредметного тесту. Пані Марино, що необхідно взяти з собою, які документи до екзаменаційного центру? Перелічуємо. Дуже просто. Документ, який посвідчує особу, відповідно до якого проходила реєстрація. Зазвичай це паспорт, але мають бути і інші. За цим документом проходить ідентифікація. Учасник обов'язково має бути з фото. На цьому документі ми маємо провести ідентифікацію, впевнитись, що те складає саме та особа, яка зареєстрована. Додатково має мати сертифікат і запрошення, але ці документи можуть бути і онлайн. До речі, дія та також документи з дії верифікуються, але не скан документа, а документ, який можна підвантажити з бази і верифікувати гаджетом, який буде у персоналу пункту тестування. З документами розібралися, скільки часу триватиме НМТ і от у якій послідовності учасники виконуватимуть завдання, з яких предметів? І так, НМТ триває 4 години, перерва 20 хвилин. Це для тих, хто складатиме в укриттях, якщо не буде технічних перешкод. До речі, майже всі тестування в Дніпропетровській області, а для випускників, саме випускників усі, будуть проходити в укриттях. Минулі роки деякі категорії будуть складати у звичайних аудиторіях, але в пунктах, де є і будуть укриття. Випускники цьогорічні будуть складати в укриттях і матимуть змогу не перериватися на повітряні тривоги. Ті, хто складатиме в звичних аудиторіях, але це дорослі люди, випускники минулих років, будуть переривати тест, якщо повітряна тривога буде лунати. На жаль, у травні не знайшлося такої кількості приміщень, бо ще триває навчальний процес, щоб розмістити всіх учасників тестування в укриттях. Але будемо сподіватися, що вони будуть мати змогу пройти через те, що тестування лише проводяться в одну сесію, не як минулого року, в дві. Тобто ми будемо мати запас часу для того, щоб чекати. Але якщо тривога буде занадто тривалою, то вже буде перенесення на додаткові сесії тестів, які не мали змоги завершитися через технічні або будь-які зовнішні інші чинники. До речі, випробування організаторів продовжується, тривають атаки на енергетичну систему і не виключені атаки і з зв'язком, але будемо сподіватися, що ми зможемо провести, підключаючи резервні живлення, резервні наші джерела. Це все передбачено у настільки, наскільки це можливо. Тобто пообіцяти, що тестування відбудеться при будь-яких обставинах, я не можу, але передбачені резервні джерела для того, щоб мати змогу закінчити тестування і проводити, ну скажімо, в умовах незначних пошкоджень.
Пані Марино, от ви сказали, що частина дітей будуть писати НМТ вже в укриттях, так, там розміщені екзамінаційні центри. А чи буде у них можливість скористатися телефоном під час повітряної тривоги? Ну, от елементарно зателефонувати батьків і сказати, що все добре, вони в безпеці. В момент виконання тесту, а тест буде продовжуватися під час повітряної тривоги, вони не будуть мати змогу скористатися. Але після, будь ласка, і перерва. Ну, тобто тут все залежить. Тест не йде 4 години 20 хвилин без перерви. Давайте ще раз нагадаємо або проговоримо. І так, я не кажу час початку тестів в ефірі, учасники їх бачать, але це одна і та саме, один і той самий час початку для всіх учасників. Вони розпочинають, але учасники ще мають знати спочатку металоконтроль. Тобто перед початком тестування буде металоконтроль, потім розпочинається процедура. Це якось трішки лякає, наче. Нехай не лякає. Навіщо? Скажімо, по-перше, ми в умовах війни. Так. І металоконтроль – це не тільки гаджети і мобільні телефони. Так? Це може бути і безпека учасників тестування, і гарантія того, що в пунктах тестування, тим паче в укриттях, немає нічого зайвого ні в кого. Для того, щоб мати змогу розпочати тест. Потім, ну, скажімо, це своєрідний літак. Тобто, якщо у літаку посадка або час 15:40, це означає, що після 15:40 ніхто не може зайти, посадку закінчено, але чи буде це літак на зльотній полосі саме в ці години, це ще мають пройти технічні процедури. Так само і тестування. Не о 10:00, або, умовно кажучи, 10:30, або 11:00, або під той час, який вказано в запрошеннях, буде розпочинатися тест. Учасники мають прибути за 10 хвилин до закінчення до початку. Тобто там це все написано в запрошеннях. Далі, дійсно, металоконтроль, далі промова. Промова – це інструктаж. Чому я порівнюю з літаком? Бо жоден літак не злітає, доти стюарти і інший персонал не покажуть і не розкажуть, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Ось так само я не можу сказати або порівнювати з те, що НМТ – це надзвичайна ситуація. Але, по-перше, це в умовах війни. І ми живемо в надзвичайній ситуації, тому певний інструктаж, але інструктаж не з безпеки, а інструктаж з порядку проведення процедури, що робити, якщо що, то він відбудеться. І цей інструктаж триває не 2-3 хвилини. Тобто інструктаж триватиме мінімум 10 хвилин, і учасники, які обурюються і кажуть, що я о 10 або о 10:30 або об 11, ну, тобто визначений час мав би розпочинати тест, а ми розпочали пізніше, це закладено процедурою. Тест розпочинається тільки, тобто спочатку закриваємо, зачиняємо двері пункту тестування, далі металоконтроль, далі інструктаж, далі логіни і паролі, і тільки далі відкривається тест і починається робота. Модуль завантажується перший, українська мова і математика, обов'язково для всіх, але учасник тестування може обирати послідовність предметів. Можна стартувати з математики, потім переходити на українську, можна обрати українські ті питання, які, ну, припустимо, надзвичайно легкі для певного абітурієнта і переходити до математики, а потім повертатися до завдань, над якими треба розмірковувати, а можна навпаки обрати завдання, над якими треба зосередитися і розміркувати, і потім перейти на інше. Це залежить від підготовки, від стану, скажімо, витримки, від психологічного налаштування самого абітурієнта. Між модулями він може переходити з предмета на предмет, не обов'язково в тій послідовності, в якій надаються завдання, їх виконувати. На це все відводиться 2 години. Якщо учасник закінчує раніше 2 годин, він може припинити свій власний тест. Далі перерва. Під час цієї перерви можна перекусити і тут можна забирати особові речі. Потім ще один цикл металоконтролю. Ну, якщо можна забирати речі, то з чим повертаються наші учасники. І далі історія України і предмет за вибором ще 2 години. Знов послідовність виконання предметів, послідовність виконання завдань учасники обирають самі. Це дійсно важливо знати. Дякую, що на цьому акцентували. Пані Марино, ми вже почули, чи готові наші діти, наші випускники до НМТ. Ось ви сказали, 4 години, 4 предмети. Як вони налаштовані, чи впораються? Ми запитали знову ж таки у потенційних учасників НМТ. Пропоную послухати, після чого продовжимо розмову. Ну,
Звичайно, хвилююся, хто ж не хвилюється. Це дуже відповідальна місія переді мною стоїть. Здати важкий предмет, важкі екзамени, і в цілому буде важкий день. Звичайно, ніхто спати не буде. Але сподіваюся виспатися. Прекрасно було б потрапити у другу зміну. 4 години – це, звичайно, важко і морально, в першу чергу, і фізично, і 20 хвилин перерви між предметами – це досить мало. Проходив демонстраційний варіант, і в середньому у мене виходить 180 балів. Я вважаю це досить непоганим результатом. А як думаєте, чи будете спати ніч перед НМТ? Як себе налаштовуєте? За якраз таки експіріансом з нашими екзаменами у ліцеї треба дійсно виспатися, тому що були і безсонні ночі, також пробували спати нормально перед екзаменом, та звісно ж треба поспати. Та мені здається, що якщо людина щось вчила та щось знає, то вона вже за один день нічого так дуже не нагонить. На які бали розраховуєте і чи розраховуєте вступити на бюджет? Так, звісно, я взагалі не люблю ставити такі ставки, тому що не хочу злазити, але, звісно, я думаю, що нас дуже добре підготовлюють та підготують, тому сподіваємося всім ліцеям, що, я думаю, це досить реальна задача, що здамо всі добре, та всі, хто хоче, всі вступлять. У нас дуже високий середній бал у здачах цих мультитестів, тому все буде добре. У мене взагалі-то вся сім'я лікарів, тому буду продовжувати династію. Свою підготовку я оціню вже на НМТ. А мені найважче дається, звісно, математика, бо я навчаюся у профільному класі з англійської мови, вивчаю досить багато українську мову, тому для мене, звісно, найлегше українська мова, англійська, а математика найскладніша. Проте якось я кладу, в мене такий настрій. Спеціальність я 100% не обрала, в мене більше якийсь де метод виключення. Проте я хочу вступити в ДНУ, Дніпровський національний університет, можливо, на кафедру філології. Я чула, що там відкрилась нова спеціальність, тому мене це цікавить. Ось це моє улюблене питання, коли мене питають, що ти будеш робити, як ти будеш готуватись в ніч, там якісь ритуали, можливо, там копійку під п'ятку розуміти, там щось таке, голову не мити. Ось я завжди кажу, що мій найголовніший ритуал – це лягти на зручну подушку, моє ліжечко, накритися ковдрочкою і гарно виспатися. Тому що усі мої знання, вони ось тут, і я вважаю, що ніякою водою я їх не змию перед цим. Ми продовжимо, пані Марино. Ми почули, діти налаштовані позитивно, вони впевнені у своїх силах. І все ж, 4 години, 4 предмети. От як зробити так, щоб все не перемішалося в голові, зібратися, налаштувати себе? Якими будуть ваші поради? Не думаю, що вони будуть універсальними. Думаю, що майже кожен має свій рецепт підготовки, але пройти демонстраційний тест або набір будь-яких тестів, які будуть складатися з 4 модулів напередодні, щоб мати впевненість, мати ресурс часу, мати розуміння таймінгу, скільки завдань можна вирішити за годину і як, то це моя порада. Тобто пройти пробний тест, який учасники можуть собі створити, або демо-версію того, що є напередодні. І бути впевненим в собі. Можна переглянути, якщо під час демонстраційного тесту випливе щось одне, чого не вивчив, в останній день щось одне ще можна довчити, але комплексно вже не вийде нічого довчити. Добре, дякую вам за поради. У нас назбиралося багато запитань від наших глядачів. Деякі з них ми встигаємо вам показати і озвучити. Тож, перше запитання. Що буде, якщо не складати мультипредметний тест? Він не є обов'язковим. Тобто, якщо не складати мультипредметний тест, просто не можна буде вступати до закладів вищої освіти України цьогоріч, якщо немає результатів попередніх років, і все. Тобто НМТ – це основний пропуск до закладів вищої освіти. І ще одне запитання – як бути дітям, які хочуть вступити в українські виші, але зараз перебувають на тимчасово окупованій території і закінчують школу там? Ми тут маємо 2 категорії дітей, які мають змогу виїхати і скласти тести під час основної сесії або додаткової в Україні, або мають змогу скористуватися правом дистанційного вступу до закладів вищої освіти, комунікуючи каналами інтернет з приймальними комісіями вишів України. Це можливо. Дякую вам за відповідь. І ще одне запитання маємо від нашого глядача.
Чи правда, що дітям ухилянтів буде заборонено складати НМТ і вступати до українських вишів? Ну, на сьогоднішній день ми ще не маємо закон не вступив в силу щодо частини статусу ухилянта. І тому, ну, скажімо, тут не відповідно. Чи скажете, це більше так схоже на вороже ІПСО якесь? Ми російське. Говоримо на сьогоднішній день про те, що перешкод для вступу стосовно статусу батьків немає. Коли будуть відомі результати національного мультипредметного тестування, хто їх дізнається раніше, хто пізніше? Діти узнають в день проходження тестування в шкалі, яка пропонується, вдома переведуть до шкали 100-200 балів і будуть мати. Офіційні результати будуть згодом після обробки всіх аудиторних протоколів, але це процедура. Скажімо, сам результат, експрес-результат можна буде дізнатися. До речі, чернетки можна виносити, отже, результати можна буде зафіксувати. Якщо ми торкнулися чернеток, чернотки не можна виносити між першим і другим модулем, але після завершення тестування чернетку можна взяти з собою. І аркуші для чернеток видають на пунктах проведення НМТ. Я вам дякую за відповіді, пані Марино. Будемо сподіватися, що всі учасники цього року успішно складуть НМТ і вступлять до омріяних закладів освіти. Але на завершення у нас бліц. Ви вже знаєте, що це. Цього разу трішечки більше хочеться дізнатися про ваше студентське життя. Починаємо. Я вже знаю, що ви навчалися і закінчували Дніпровський національний університет Олеся Гончара, тоді він мав іншу назву. От особисто у вас які спогади пов'язані зі студентськими роками? Я думаю, що у всіх, і я не виключення, це, ну скажімо, легкість, це впевненість в собі, це можливість, то це впевненість в тому, що ти можеш все, що немає ніяких перепон і перешкод, ти впевнений, що ти зможеш, ну скажімо, я навчалась на факультеті прикладної математики, і я думала, що будь-яка, ну скажімо, будь-який процес можна підкріпити математичною моделлю, і я точно буду правою. Ну, тобто, було таке не просто аргументація, що я права, а я можу прорахувати і довести, що це буде обґрунтована моя правота в чомусь. І тому, ну скажімо, тут може десь ці нотки і на сьогоднішній день присутні і спрацьовують, що я не просто говорю, що ми будемо робити так, і я знаю, що так спрацює ось. Моє доведення. Чому, да? Моє математичний розрахунок того, що це спрацює. А от чого вам особисто не вистачало як студентці? Може, певної свободи, бо я була студенткою 90-х, і на сьогоднішній день я заздрю нашим і випускникам, і студентам в розкутості, бо на, скажімо, авторитаризм тиснув. І приходилось прориватися крізь авторитаризм дорослих і, скажімо, підлаштування, може це не зовсім вдале слово підлаштування, але, ну, скажімо, ти відчував себе елементом системи, а не хотілося. От якби зараз була можливість хоч один день побути студенткою, як би ви провели цей день? Ну, я можу сказати, що на сьогоднішній день навіть з гаслом «Освіта протягом життя» це дуже легко уявити. Але на сьогоднішній день, і ще я відкрию один секрет, що я дуже полюбляю до молоді звертатися як до фахівців. От навіть якщо психолог, от, припустимо, спитають, з якою віковою групою ви хочете спілкуватися, то я обираю майже найнижчу, там 22-25, 22-27. Тобто тягне до того подивитися, а як, а вони більш впевнені, вони більш розкуті, вони відчувають час, вони не відчувають тиск якихось догматів, і вони дуже просто висловлюються, ось, що б хотілося, а хотілося б побути в їх шкурі. Хотілося б з певненістю, з розкутістю і, скажімо, з, може на сьогоднішній день з досвідом того, що тебе чекає, вивчити те, що ти вчив, коли не знав, що тебе очікує, що тебе воно знадобиться. Ось так. Ага, дякую вам. Ще таке запитання. Чи спали ви вночі перед іспитом? Більше спали чи не спали? Більше спала, але були безсонні. Були. Коли-небудь списували у сусіда? Якщо у сусіда, так, то з яких предметів? Ні. А в кого списували? Ні.
Не можу сказати, що у сусіда, скажімо так, от навіть якщо був іспит і казали, користуйтеся конспектами, мене це дратувало. Чому? Чому? Ну, тому що якщо іспит, то іспит. Несправедливо користуватися конспектами. Коли не можу сказати, що це не є справедливим, ну, може, я не знаю. А якщо вивчив, демонструй. Якщо не вивчив, ну, а на сьогоднішній день я можу сказати, що вміння знайти швидко інформацію, ну, це Гугл на сьогоднішній день, те, що раніше було конспект. Ну, от уявіть, якщо іспит з Гуглом, це справедливий іспит? Ні. Ну, а я порівнювала, що користуйтесь конспектом, на той час це те саме, що Google на сьогодні, тому ні. Пані Марино, театр, кіно, прогулянка парком, дискотека. От по пріоритетності, що для вас було на першому місці, що на останньому, яке дозвілля обирали для себе? Парк, кіно, театр, дискотека. Дискотека все ж на останньому. Ну, була. А як любите зараз відпочивати? Можливо, дискотека? Ні, дискотека вже не присутня зовсім, а може і на жаль. Прогулянки парком так, кіно залишається і театр залишається. І навіть, може, театр на сьогоднішній день піде вже. На першу місце. Ну, може, не на першу, після прогулянок. Ну, якщо говорити, чим користуюсь. Зараз це відверто. Спочатку прогулянки, потім буде театр, потім буде... А знов дискотека буде на четвертій позиції, якщо при нагоді. Нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Дякую вам за цікавий бліц. Дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадаю, директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова була в гостях у нашій студії. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.